Останній бій. У заключному турі екстраліги «Енергія» приймала «Єнакієвець». Цей матч вирішував, чи завоюють львів'яни золоті медалі чемпіонату України. Тому настрій господарів був бойовим. Зібрані та упевнені дії дозволили їм піти на перерву із двома голами переваги. Я вважаю, що десь перший тайм, навіть при рахунку того, що 3-1, він мене відображав того, що було на площадці. Опять же, реалізація моментів, десь може бути... Не удалось настроить команду в том плане, что в прошлом туре мы потеряли все шансы за бронзу. Друга половина гри стала продовженням першої. «Енергія» упевнено контролювала хід подій. Мені сподобалась та геометрія, та витримка, той спокій і та майстерність, яка була присутня у нашої команди на майданчику. Суперник пресував, суперник хотів змінити ход гри. Ми дуже гарно сьогодні вистоювали, терпіли і хронологію гри витримали до останнього кінця. Остаточно переконав усіх у перемозі Дмитро Бондар, який двічі вразив пусті ворота. 5-2 – золота перемога золотої енергії. Часу на святкування у львів'ян небагато, адже уже 2 червня на них чекає франківський фінал 4 Кубка країни.